У Донецькій області призначили нового заступника начальника поліції. Ним став Павло Алєксєєнко. Він має досвід служби на керівних посадах Національній гвардії, прикордонних військах та органах внутрішніх справ. Нового керівника особовому складу представив начальник головного управління Нацполіції в Донецькій області Віталій Невгад в ході відеоселекторної оперативної наради. Очільник поліції відзначив, що новий керівник – досвідчений офіцер, який має значний стаж роботи на відповідальних посадах в силових структурах. Останній час Павло Алєксєєнко працював у сфері кримінальної аналітики, що дозволить побудувати ефективну роботу блоку превентивної діяльності.